Доброго вечора, шановні глядачі. Це програма «Запитаю влади». Сьогодні в студії телеканалу «Миколаїв» директор департаменту освіти, науки та молоді Миколаївської обласної державної адміністрації Алла Борисівна Валіховська. Ми будемо, власне, говорити про все, що стосується сьогодні галузі освіти. Доброго вечора. Доброго вечора. Алла Борисівна, власне, можна вже розпочати з того, що вас привітати з початком нового навчального року. Сьогодні у загальноосвітніх навчальних закладах вже відбулись посадки. Як пройшла, власне, ця ситуація? Скільки дітей сьогодні поповнили лави загальноосвітніх навчальних закладів наших шкіл? З урахуванням тих дітей, які сьогодні поповнили, знову-таки, Миколаївського, це тимчасово переміщені особи. Дякую за запитання. Дійсно, у нас сьогодні свято, початок наших свят. Сьогодні багато дітлахів вперше прийшли до школи, познайомилися зі своїми вчителями. Багато дітей повернулося після літнього відпочинку. І сьогодні ми готові прийняти їх всіх. Посадки пройшли вдало, ніяких вчинків не було, тому я сподіваюся, що і на 1 вересня проблем у нас не буде. Більше 12 тисяч дітлахів у нас пішло до перших класів. Ну, ситуація така, що у порівнянні з тими, хто випустився і хто пішов, на 2,5 тисячі дітей у нас цього року більше йде до школи. Дійсно, у нас сьогодні практично 2 тисячі дітей, це із числа тимчасово переміщених осіб, навчаються в наших навчальних закладах. Всі учні влаштовані як до дошкільних навчальних закладів, так і до загальноосвітніх навчальних закладів. Це 234 учні, і діти з Криму. Тому будемо навчати їх, всі умови для них створені. Сільська місцевість для них є проблемою, це підвіз дітей до загальноосвітніх навчальних закладів, до сільських шкіл. Чи вистачає сьогодні транспорту в районах області для того, щоб і вчителів, і дітей підвозити? Ну, 88% на сьогодні повністю забезпечені транспортом. Проте слід зазначити, що 68 автобусів – це ті автобуси саме, які нам сьогодні потрібні. Це 47 із них йде на оновлення парку, а решта саме для того, щоб забезпечити цей безпроблемний підвіз дітей. Рішенням сесії обласної ради було виділено 1 мільйон гривень саме на придбання двох автобусів. Ну, зараз ми вже дали оголошення, розпочинаємо торги. Що хочу сказати, що ми плануємо, щоб один з автобусів був прилаштований для перевізки і дітей-інвалідів так само. В сільській місцевості говорять, що немає школи, немає населеного пункту. Чи є сьогодні проблема в Миколаївській області малокомплектних, так званих малокомплектних шкіл? Так, у нас сьогодні, скажімо так, велика кількість класів, в яких наповнюємось до 5 осіб. Ви знаєте, з одного боку, я абсолютно розумію тих батьків, які кажуть, що краще, щоб дитина навчалася саме тут, саме в цьому, біля дому, і нікуди не їздила. Так, це з одного боку зручно, з іншого боку, давайте подивимося на таку ситуацію. Кожна дитина в першу чергу потребує соціалізації. Якщо в класі, в школі навчається менше 20 дітей, а в класі там до 5 осіб, більшості свої, викладання ведеться вчителями непрофесіоналами. На сьогодні у нас викладають предмет не за фахом 161 викладач, при цьому 134 – це саме з сільської місцевості. Це перша проблема. Тобто про якість знань, ну, тут не будемо говорити. Друге питання. Кожна дитина потребує і спілкування з однолітками, і розвитку якихось своїх хобі, якихось своїх талантів, що може організувати саме в цій сільській школі. Якщо дитина буде цілий день знаходитися в навчальному закладі, де є комп'ютерні класи, бібліотека, є лікар, фельдшер, де нормальний харчоблок, дітей можна забезпечити нормальним харчуванням, де дійсно будуть викладачі читати предмети, де є можливість профільного спрямування, то дійсно я вважаю, що все ж таки батькам варто подумати. Хоча ви знаєте, ще така проблема у нас сьогодні, що
перші класи, тобто початкова школа, а планується за новим законом про освіту, що вона буде 5 років, вона повинна бути знаходитися саме в тому селі, де є діти. Минулого року було закрито, от цього року, 10 шкіл. Це в основному 9 було призупинено, їх діяльність саме через відсутність учнів. Ну і одна школа цього року теж не набрала дітей, тому стало 10. Матеріально-технічне забезпечення, знову-таки, можна порівнювати сільську місцевість і місто Миколаїв? Якщо в місті є доступ до всіх абсолютно ресурсів – інтернету, мультимедійні класи і все інше, у сільській місцевості, можливо, цього і немає. Треба вирішувати дану проблему. І стосовно оновлення парку, є в районах області школи і класи, там, де є комп'ютери. Вони потребують оновлення? І скільки їх? Так. Ну, сьогодні у нас кожна школа забезпечена хоча б одним комп'ютерним класом. 99% шкіл підключена до інтернету. Не підключена там декілька шкіл, це саме школи першого ступеню навчання, тобто початкові школи. І це пов'язано більше з тим, що там взагалі немає покриття просто інтернету, тому немає можливості їх підключити. Безперечно, 60% тих комп'ютерів, які у нас сьогодні знаходяться в школах, вони вже морально є застарілими. І ви знаєте, навчати на них дітей, коли діти приходять з планшетами, вдома працюють на сучасній техніці, ну дуже, скажімо так, проблематично. Ну в той же час, все ж таки, інформатики все більше у нас фахівців, вони прекрасно виходять із ситуації, є багато рекомендацій, є багато додаткової можливості встановлювати ці програми, дуже допомагають спонсорів в цьому напрямі. Тому на сьогодні процес викладання інформатики не має проблем так само. В області і в місті прийнято програми реконструкції дошкільних і шкільних навчальних закладів. Все ж таки є проблеми з тим, що певні будівлі є аварійними, це особливо в районах області, потребують вирішення питання, можливо, спорудження нових загальноосвітніх шкіл або капітального відновлення тих, що існують. В Миколаєві така сама проблема була, це загальноосвітня школа на вулиці Чигирина. Скільки коштів потрібно взагалі для того, щоб поставити крапку, можливо, або багато крапок поставити? Скажу по-русски, нет предела совершенства, поэтому вы знаете, скільки грошей не дай, можна модернізувати, так, можна і можна і далі модернізувати всі ці школи. Що я вам можу сьогодні сказати? Дійсно, проблеми з будівлями є. Я сама об'їжджала райони, я була вже в Казанківському, Березнігуватському, Братському районі. Я бачила ці будівлі. Якщо ще в класах у нас порядок, то є величезні проблеми саме з спортивними залами. Там і дахи у нас протікають, і вікна не відповідають вимогам. Ну, в той же час, сьогодні, ви знаєте, що вже 40% всіх видатків залишаються саме на місцях. І тому тут треба вже думати і районним адміністраціям, районним радам, саме про спрямування цих коштів, так вони і було заплановано, саме на заклади освіти, там, медичної сфери. Тобто сьогодні ці кошти в районах є, і вони поступово вже продумують і дають допомогу закладам. Спеціалізоване навчання. Тема дуже гостра, особливо це стосується дітей з певними вадами, і вадами зору, і вадами слуху. Що у нас, як вирішується дана проблема в Миколаєві і в області? Ну, у нас діє ПМПК. Це спеціальна комісія, яка оглядає цих дітей, надає консультацію, діагнози їм ставить і направляє відповідні заклади або на інклюзію, або на навчання індивідуальне. В місті Миколаєві є спеціальна загальноосвітня школа інтернат номер 3, де створена таку групу для дітей, які у нас сьогодні на візочках. Вони мають ДЦП, вони мають кохлеарні імплантати, це вади слуху. І сьогодні вони навчаються так само, як і всі інші діти. Ви знаєте, я от сьогодні буквально спілкувалася з однією з мам, вона ініціативну групу створила, вони самі захотіли, щоб їх діти, от незважаючи на свій стан здоров'я, вчилися разом з звичайними дітьми.
І я дуже вдячна директору закладу, яка змогла створити от для них такий от клімат. Прекрасно сприймають діти, які навчаються. Що таке інклюзія? Це в класі знаходиться дитина-інвалід. І дуже важливо сьогодні про це треба говорити, що і учні повинні ставитися правильно до цієї дитини, не говорити їй, що вона інвалід, а навпаки, вважати, що це такий, така ж сама дитина, не вважати, а так воно і є, така ж сама дитина, як вони. Це батьківська громада, вибачте, у нас не всі сьогодні батьки сприймають те, що в класі навчається інвалід, і я вважаю, що це проблема суспільства, все ж таки нам, якщо ми йдемо в Європу, то, а там програми допомоги інвалідам надзвичайно потужні, я вважаю, що нам також треба переглядати своє власне бачення. Професійно-технічна освіта, якщо знову-таки ми можемо говорити, скільки у нас закладів діє, і вони потребують також оновлення? Так, ну, професійно-технічна освіта у нас сьогодні, вона, ви знаєте, практично всі напрями за потреби робітничих спеціальностей у нас в області забезпечує. Перша і основна проблема – це набір. Набір учнів. Ви знаєте, що більше сьогодні у нас намагається йти до вищих навчальних закладів, але коли буде реформа вищої освіти, то безперечно все ж таки кількість таких дітей в таких закладах стане більше. Що потребують в першу чергу заклади? Проблеми такі ж самі, як у загальноосвітніх школах. Хоча у них є, безперечно, і свої проблеми. В той же час у них є підприємства, з якими вони співпрацюють, і саме для яких вони готують цих кадрів. Десь треба краще налагоджувати це співробітництво, десь воно вже добре. От. Ну, основні у нас такі, знаєте, найбільше востребовані спеціальності – це кухар, да, візажист. Ну, і таке інше. На жаль, у нас мало дітей, хто йде на електрику, хто йде на технічне навчання. Суто робітничі професії. Так, а саме там і є величезна проблема. У нас є заклади, де практично 100% їх випускників одразу ж влаштовуються на підприємства, мають достойні заробітні плати і прекрасно працюють. Повертаючись до теми дітей з певними вадами, чи є сьогодні необхідність відкриття у Миколаєві єдиного центру для того, щоб діти від самого маленького віку до дорослого отримували повну середню освіту в одному закладі? Я маю дітей з вадами зору. У нас є, ви знаєте, спеціалізовані дитячі садочі групи відкриті, де у нас є діти з вадами зору. У нас є школа для дітей з вадами зору. І все ж таки, от я хочу знов-таки звернути увагу на те, що всі ці діти, вони не інваліди в тому розумінні, що вони повинні бути десь окремо. Вони повинні рости в звичайному суспільстві. Інша справа, що кожен навчальний заклад поступово треба прилаштувати до таких дітей. І от саме на цій ми починаємо працювати. Діє сьогодні вже багато програм, закладаються вони на новий бюджет, сьогодні вже починає розроблятися документація для шкіл, які будуть приймати таких дітей, саме для того, щоб ну, у них була нормальна інфраструктура, діти могли там добре навчатися. Ми говорили про те, що є проблема ще й з батьками, які не розуміють, що в класі є дитина, де навчаються, скажімо, нормальні, здорові фізично діти, і є інша дитина, можливо, так вони вважають. Робота психологів, на якому рівні? Чи зустрічаються психологи з такими батьками в класах? І як відбувається робота класних керівників для того, щоб пояснити, що це є нормально, і такі діти також мають повне право на здобуття повної середньої освіти в нормальному суспільстві, були адаптовані? Ми сьогодні тісно співпрацюємо із спілкою інвалідів України. От буквально нещодавно, і ми, до речі, на серпневу конференцію запрошували Міронюк Ганну, це радник голови облдержадміністрації саме з питань інвалідів. Разом з ними зараз розробляємо програму, починаємо працювати над грантами. Вони вже готові з 1 вересня в наших школах проводити уроки толерантності. Інвалідність – це не вирок. І саме для того, щоб і діти, і батьки нормально сприймали таких дітей. Ну, скажімо так, це норма. Це норма. І тим батькам, які не розуміють цього,
я б хотіла сказати, не дай Боже мати таку колись дитину. Бо ті батьки, вони дійсно герої, які все своє життя саме на цю дитину покладають. І дійсно їм треба дати можливість і працювати, і жити нормальним життям, а дитина повинна така бути соціалізована. Знаєте, я вам хочу сказати даже от такий факт. Багато хто дивиться, ну, скажімо так, американські мультики і постійно звертає увагу, що це за уроди. Так? Ми не звикли до того, що там Бубка, этот, Джун, потім там хто ще, Сімпсони, да? Вони такі страшні, там не там очі, там не там вуха. Але це йде саме профілактика того, що дитина вже з перших кроків свого життя починає розуміти, що людина з нестандартною зовнішністю може бути привабливою. І от саме так поступово суспільство сприймає цих людей. Тобто... Не секрет, що для і вчителів, і батьків сьогодні є проблема жорстокістю у загальноосвітніх школах. Як з цим боротися? Коли в інтернет викладають певне відео учні старших класів загальноосвітніх шкіл, вони знущаються над тим, хто є жертвою в класі. Що робити з цим? Ну, це повинна бути спільна діяльність і батьківського колективу, і класних керівників, загальноосвітніх закладів, і всіх, хто взагалі причетний до чого, учасників навчально-виховного процесу. Безперечно, з дітьми треба постійно говорити. Ви знаєте, агресія, вона частіше за всього від того, що дитина не має виходу свого, цього, от, своїх, як кажуть, гормонів. Да? Гормони грають, особливо це в підлітковому віці. І оце от навантаження, воно переростає поступово в агресію. А як знімається агресія? Агресія знімається дуже просто. Це треба вийти на природу, поспілкуватися зі своїми батьками, послухати, як співають птиці, птахи, як шипучі листя. І ви знаєте, все стає дуже швидко добрим. І безперечно, це фізичне навантаження. Спорт наших для наших дітей – це профілактика здорового способу життя, ну і здорового майбутнього України. Сьогодні ми розпочали наш діалог з того, що посадки відбулись у загальноосвітніх школах, діти пішли до школи. Підручники, чи вистачає посібників всім абсолютно дітлахам, чи є проблема? Я дуже вдячна вам за це запитання, тому що я цілими днями зараз відповідаю саме на це запитання і в Фейсбуці, і в особистих розмовах, і під час роботи. Шановні батьки, всі абсолютно діти будуть і є забезпеченими підручниками. Проблема у нас зараз з підручниками 4-х і 7-х класів. Саме по цих класах проходили конкурси. До речі, хочу сказати, що вперше був проведений безпрецедентний конкурс, коли сторінки підручників були викладені для вільного перегляду, і кожен міг дати свою оцінку. І потім вже конкурсна комісія, яка складалася з дітей, з батьків, із науковців, із учнів, вже визначала, які будуть підручники. Всі інші класи, зміни підручників немає. На сьогодні абсолютно всі шкільні бібліотеки мають відповідні фонди книжок, підручників. Що стосується конкретно 4-х і 7-х класів, як ми будемо виходити з цього положення? Ну, по-перше, законом України від 17 липня 2015 року були внесені зміни до бюджету. Передбачено, що у 2015 році учні всіх класів шкіл будуть забезпечені підручниками. Далі я хочу сказати і звернути на це увагу. На сьогодні виділено 180 мільйонів гривень, виділив Кабмін, урізав свої власні потреби із своїх власних коштів саме на підручники. Таким чином, вони вже на сьогодні забезпечили більше, ніж 50% вартості цих підручників. Далі було надано розпорядження, щоб районні адміністрації також, міські адміністрації знайшли відповідні кошти, так як от ті 40%, що я казала, видатків зараз залишаються на місцях, щоб вони знайшли кошти і
передбачили їх також на закупівлю цих підручників. Проблема одна, вони ще до кінця не додруковані, і тому на сьогодні 4-х і 7-х класах просто немає цих поставок до шкіл. Проте, є доручення, відповідно до якого всі вчителі мають на сьогодні право викладати за тими підручниками, які були в минулих роках. У нас є зміна в програмах, але вона не настільки суттєва, щоб унеможливо навчання. Тому проблем, як я вже сказала, не буде. Миколаївським обласним інститутом післядипломної освіти розроблені рекомендації саме для вчителів, як вийти із цього положення. І, до речі, я зараз хочу звернутися до батьків, щоб вони також обов'язково це знали. Підручники в школах є. Сьогодні є ще можливість завантажувати електронні версії підручників. Це стосовно тих дітей, у яких є, наприклад, планшети. І ви розумієте, що якщо у дитини є планшети, всі підручники будуть завантажені на нього. Ну, по-перше, це зекономить великі кошти для батьків, тому що планшет буде не один рік працювати. А по-друге, ваша дитина не буде носити більше, ніж 6 кілограмів, тому що вони важать дійсно дуже багато. Якщо у вас в школі хтось буде вимагати купувати ті чи інші підручники, ви повинні знати, що закупівля нових підручників в класі відбувається тільки за згодою батьків. Так, безперечно, вчитель має право визначити і сказати батькам, ви знаєте, оцей підручник, на мою думку, не такий, як хотілося б. Є сьогодні інший підручник іншого автора. Я раджу вам розглянути і все ж таки купити його. От саме тоді, якщо ви погодилися, і якщо це погоджено з керівником, будь ласка, ви можете за власним бажанням купувати підручники, тому що сьогодні вчителі так само мають можливість для себе обирати. Але я повторюю, лише за вашою згодою. Ще одне питання. У нас на декілька хвилин до завершення програми. Турбується наших глядачів, можливо, коректне чи некоректне питання, чи зможете ви на нього відповідати? Наскільки відповідає законам України існування в загальноосвітніх школах так званих фондів, до яких батьки сьогодні здають кошти? Це не секрет, не для кого. Чи це відповідає? Так, сьогодні загальноосвітні заклади можуть мати фонди. Це абсолютно офіційно. Інша справа вже, куди використовуються ці кошти. Я знаю багато шкіл, де дійсно батьківський комітет бере все це під своє керівництво. Вони самі визначають, що потрібно. Вони, тобто їм адміністрація каже, що нам там треба перше, друге, третє, а вони вже самі визначаються, куди спрямувати ці кошти. Вони самі купують, беруть ці кошти, купують, привозять в школу, і там, якщо фарба потрібна, і самі контролюють. Фонди у нас йдуть, знов-таки, за бажанням батьків. Вони можуть їх створити, вони самі розпорядники цих грошей. Але на сьогодні є велике прохання, це не просто прохання, це вже доручення Кабінету міністрів про те, саме те, щоб звіти по цих фондах були максимально відкритими. І робота цих фондів була дійсно відкрита. А взагалі ми дуже вдячні батькам, які допомагають і дитячим садочкам, і школам, тому що без них дійсно було б значно гірше. Готуючись до нашої зустрічі, побачив інформацію в інтернет-мережі, що є рекомендація на 1 вересня до загальноосвітніх шкіл не приносити букети квітів, а передати по можливості ці кошти воїнам, які зараз знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції. Що це за акція? Я вам дуже вдячна про це. Ця акція вже у нас іде не перший рік. Вчителі в більшості своїй відмовляються від квітів. А дійсно просять по можливості пожертвувати, зробити такі благодійні пожертви саме для воїнів АТО. Більш того, у нас, ви знаєте, це не просто тільки воїнам АТО. У нас школа, після того, як збере гроші, вона самостійно їм розпоряджається, розпоряджаються діти. Вони можуть допомогти у шпиталі, вони можуть допомогти дітям-переселенцям. А сьогодні у нас ще з 1 вересня стартує акція «Допоможи другу переселенцю». Тому що ці діти, ви знаєте, ну, уявіть собі, маленькі втікачі від жахів війни, вони опинилися
і ну, відірвані від того, до чого вони звикли. У них не вистачає сьогодні багато чого, і тим батькам просто треба допомогти. І от якщо така дитина навчається в класі, батьки учнів можуть організуватися, самі діти, і конкретно йому допомогти. Може книгами, може якимись там приладами, можливо м'яча купити. Тобто це цільова допомога, але це не означає тільки кошти. І добре слово, і психологічна підтримка надзвичайно важливі. Ну і саме головне, хвилина до завершення програми. Ваші побажання педагогічним колективам, які за декілька днів почують перші дзвоники. І де ви особисто будете зустрічати 1 вересня? Шановні мої колеги, в першу чергу я звертаюся до вас. Сьогодні в наших класах сидять майбутні лікарі, майбутні педагоги, майбутні юристи, депутати, мери наших міст, майже президент. І от сьогодні нам дасть час побудувати наше прекрасне майбутнє. Все буде залежати від того, як ми їх виховуємо. Тож я вам бажаю міцного здоров'я, родинної злагоди, нестримного оптимізму і саме головне – миру. Миру нам, Україні. Сам і ще одне. Де ви будете зустрічати 1 вересня? Ну, в мене є декілька запрошень. Спочатку я піду до нашого училища железнодорожного технікуму, скажімо так. А на 10 годину поїду до в Очаків до санаторної школи-інтернату. Ну, а на вечір запрошення на День студента. Дякую за те, що були сьогодні в нашій студії. Нагадую, що ми спілкувалися із Аллою Борисівною Валіховською, директором Департаменту освіти, науки та молоді Миколаївської обласної державної адміністрації. Всього найкращого і залишайтеся з телеканалом Миколаїв. До побачення. We'll be right back.